Донецьк не дозволив Говерлі припинити власну переможну ходу. Можливо, тому що тигри забивали згори більш вдало. На п'ятій позиції нашої добірки Марко Кілінгсворт навчає Джуліана Мавунгу, як потрібно завершувати атаку слем-данком. Не потребує додаткового уроку на четвертому місці Шеймус Бокслі, оскільки для нього бездоганні умови в атаці створюють партнери по команді. Дмитро Липовцев перехоплює, а Юджен Лоуренс віддає результативний пас. Приклад миттєвого і ефектного переходу від оборони до нападу на третій сходинці демонструють Бен Маккаллі і Марко Кілінгсворт. Хто не встиг за м'ячем, дивимось епізод у вповільненому режимі. Плеймейкер Говерли Юджен Лоуренс зачаровує пластикою рухів захисників Донецька і віддає прихований пас на партнера, із яким окуповує другу позицію. Головну ж відзнаку заробляє український форвард Донецька Максим Корнієнко, котрий сміливо рушає у наступ і хибний кидок партнера трансформовує в ефектне додавання через суперника. Це перше місце топ-5 Суперліги 20 листопада.